Близько 600 людей пізно ввечері приїхали до Запоріжжя з територій, тимчасово окупованих російськими військами. Зокрема, це переселенці з Херсонської, Донецької областей, з Маріуполя, з Васильівського, Бердянського, Мелітопольського районів, Запорізької області. Доїздять люди, яких затримували 4-5 діб, не пускали, не пропускали. Вони ночували у полях, вони ночували у своїх автівках, вони ночували в автобусах. Тобто ситуація доволі складна, і ми приймаємо, ми намагаємося якомога оперативніше вирішувати всі ці проблеми. Тобто тут чергують і лікарі, тобто тут є і їжа, тут є і автобуси муніципальні, які розвозять на ночівлю у дитячі будинки, у дитячі садки міські. Інна Левшук жила поблизу Маріуполя, працювала адміністратором у магазині. За її словами, нормального життя в місті немає, тому й намагалися виїхати та доїхати до Запоріжжя. Ми добиралися з Маріуполя дуже тяжело. Їхали неділю сюди, до Запорожжя. З Маріуполя? Так. Да. А як ви через Бердянськ? Через Бердянськ без фільтрації по об'їзній, тому що без фільтрації не проїдеш. А фільтрація 6500 стояли. Хабар? А, машин? Нет, в очереди я должна была, чтобы получить фильтрацию, 6500 была. Что такое фильтрация? Это дается такая небольшая такая бумажечка, которая снимают, в которой у тебя снимают отпечатки пальцев и смотрят тело, чтобы татуировок не было. И смотрят, чтобы у тебя не было ВСУ, знакомых, близких, мужей, такое все. Вот это называется фильтрация. В Васильевке мы стояли очень долго. 3 дня спали в машинах. Благодаря нашим перевозчикам они нас не бросили. Предоставляли нам еду там, где люди продавали домашнюю, на заправках разбитых. Привозили домашнюю еду, пирожки и кофе. Но цены были ужасные. Дети спали с нами в машины, немытые, как говорится, без всяких условий. Ірина Кожухар – жителька Маріуполя. За фахом – швачка, мала своє ательє. Жінка рада, що з дітьми вже в Запоріжжі. Далі є шлях до Одеси, до рідних. Ірина розповіла, чому не виїхала з Маріуполя одразу. Я сама з восточного району Маріуполя. Нас відрізали, розбили мости, і не було взагалі ніякого виїзду. Ніхто туди не мог заїхати, в цей район. Не выехать оттуда, только пешком. А пешком это нереально, потому что обстрелы очень сильные. И я с ребенком месяц, мы сидели в подвале, месяц. Добрый уже день. Когда появилась связь, там один магазинчик открылся, включили Wi-Fi. И мы вот так Wi-Fi там по часа два стояли, чтобы его хотя бы словить. И писали сообщения родственникам, мужьям. И уже здесь родственники находили людей, которые могут перевести. Волонтеры, кто там машинами своими ездит. И вот так вот нашли людей, которые мы приехали и забрали. Запорізький хаб не припиняє свою роботу. Щодня в ньому приймають від 600 до 800 переселенців. З березня 2022 року, від початку роботи хабу, тут прийняли вже більше ніж 130 тисяч людей, з них понад 35 тисяч дітей. Новини на Суспільному. Запоріжжя.